35 років тому, саме 26 квітня, вони першими вступили у нерівний бій з невидимим ворогом – радіацією. На ліквідацію наслідків аварії на ЧАЕС вирушило майже 6 тисяч вінничан. Особисті речі, світлини та спогади ліквідаторів зібрали у Вінницькому краєзнавчому музеї. Виставку назвали «Чорнобильська трагедія. Післямова». Більше розкажемо у сюжеті. 26 квітня 1986 року вибух, що прогримів на 4-му енергоблоці Чорнобильської АЕС, сколихнув увесь світ. Пожежники, правоохоронці, військові та медики першими відправилися ліквідовувати наслідки екологічної катастрофи світового масштабу. У білих халатах це стоять наші вінницькі медики, а я із своїми колегами з лівої сторони. Минуло вже 35 років, а Іван Федорович пам'ятає все до найдрібніших деталей. На ЧАЕС він потрапив вже у вересні 86-го. У складі оперативної групи МВС Іван Федорович працював дозиметристом. Розповідає, працювали за дуже щільним графіком і під високим захистом. Ця стіна між третім і четвертим реактором, вона називалась біла стіна, вона світила 4 рентгени. І люди працювали там, звичайно, отримували дози. Спецодяг такий був, такий сірий. І наподобие цієї маски називався «Ліпісток 200», для того, щоб не вдихати ці радіоактивні пил. На ліквідацію наслідків аварії на Чорнобильській електростанції відрядили майже 6 тисяч вінничан. З-поміж них був і Валерій Якович. Він разом зі своєю командою будівельників знімали радіоактивний асфальт і стелили новий. Розповідає, попри дозволені нормою 2 години, працювали по 7-8 годин в день через великий обсяг роботи. Ми з Вінниці привезли свій асфальтний завод ЕД-117, який випускав в час 25 тонн асфальту. Але так як екстремальні умови, люди працювали сутками, то ми по 900 тонн в сутки випускали. Ця радіація, вона розходилася на що падала? На територію. І ми знімали повністю асфальт, щебінь, оцив і до піску, а там піщане основання. І стелили все нове. Це все уходило. Ну, це, вважайте, 60 сантиметрів. Показує світлини, які зробив власноруч і Михайло Микитович. Усі вони ексклюзивні. Адже пригадує, як їхній пожежній бригаді забороняли робити будь-які фото, які розповідати правду про справжню небезпеку. Тож доводилося робити фото потайки. Дуже багато невідомого було, ми не знали, якийсь острах присутній був. Я взяв з собою 2 фотоапарати. Один чуть мене не забрали, бо коли ми виїхали на станцію, я хотів сфотографувати хлопці, які витягли машину. Я відчував, що це ж пригодиться потім все. Але до нас підійшов товариш серйозний і каже: «Немедленно уберіть фотоапарат, а то заберу. Нельзя здесь фотографувати». Фотографії, особисті речі ліквідаторів та їх спогади зібрали у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї до 35-х роковин аварії на Чорнобильській АЕС. В основному найбільше це фото, по тій причині, що з Чорнобильської зони практично ніяких речових предметів вивезти не можна було. Є просто робоча куртка, яка в такій формі працювали ліквідатори, і є костюм ОЗК. Виставку назвали «Чорнобильська трагедія. Післямова». Триватиме вона до 16 травня, як пам'ять про тих, хто першими прийняли бій з невидимим ворогом – радіацією, та поклали своє здоров'я та життя, ліквідовуючи наслідки катастрофи. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».